ще 4 томи матеріалів розглянули у справі нової мерії на Краяні у Малиновському райсуді Одеси. Зокрема, дослідили експертизу щодо технічного стану приміщень заводу, а також представлені прокурором відеоматеріали розслідувань відділу «Нормально» 7-го каналу. Однак, на думку відповідача, це не є доказом. Мне бы хотелось так, чтобы мы брали за основу все-таки юридические какие-то аспекты, опирались на право законы, на право, а здесь уже все смешалось, ну, с одной стороны. С другой стороны, я изначально говорил, что это политический процесс. Одеська міська рада придбавала приміщення, є неналежним та такий, який не відповідає ані фактичним обставинам, які були досліджені, які тоді були у наявності і могли бути у наявності експерта, і знову ж таки не відповідає нормативно-правовим актам, які діяли на той час. Щодо відеоматеріалів, які прокурором було все-таки запропоновано дослідити, то я можу зазначити, що вказаний відеоматеріал був здобутий відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України. Наступне засідання відбудеться вже завтра. Нагадаю, що суду доведеться розглянути ще 28 томів матеріалів справи.